Слово «інвалід» жорстоке і немилосердне. Довгі роки, десятиліття, наше суспільство проходило повз турботи цієї категорії громадян, залишаючи поза увагою не лише їх проблеми, а й саме їх існування. Сьогодні, нарешті, ми вже нічого самі від себе не приховуємо. І цей фестиваль, а він проводиться вже втретє, це перемога гіркої правди життя. Виявляється, на Сумщині кожна десята дитина – інвалід. Спеціалізовані школи не можуть містити всіх, хто їх потребує. Та й здебільшого вони знаходяться в пристосованих приміщеннях. А про рівень матеріально-технічної бази, сучасне лікувально-реабілітаційне обладнання і діти та їх батьки, і медики та педагоги можуть лише мріяти. Проте, як би там не було, а сьогодні ці діти потребують не співчуття, а практичної допомоги в створенні умов для їх становлення і утвердження в житті, готовності суспільства прийняти їх в своє середовище повноправними членами. Сьогодні свою нішу вони створюють для себе самі. Погляньте, як танцюють і співають ті, хто ніколи не чув звуків, які витвори мистецтва народжуються в руках незрячих. І ви по-справжньому відчуєте глибинний зміст подарованого природою життя. А відтак значення фестивалю, влаштованого спілкою піонерських організацій Сумщини разом з Сумським відділенням Дитячого фонду України за участю ряду інших громадських організацій і підприємницьких структур, переоцінити важко. Катерина, скажіть, будь ласка, яка головна мету ставить оргкомітет, влаштовуючи ось такі свята? Фестиваль дітей-інвалідів у нас проходить третій рік. І головна мета – це розвиток їх здібності, талантів. І щоб ці діти не відчували себе такими безнадійними, а відчували себе теж повними громадянами і рівними з усіми іншими дітьми. І треба сказати, що ось третій рік ми відчуваємо, що зростає їх майстерність, творчі здібності дітей, про що свідчить і наша вистава, яка є, і навіть самодіяльність, яку сьогодні ми побачили і почули наших діток. Таке спілкування просто необхідне для дітей. В одній з своїх праць Володимир Леві сказав: «Світ здоровий, хворий своїм здоров'ям, безнадійно хворий». Не хотілося, щоб це було про нас. Але схоже, що нинішній стан суспільства не залишає особливих надій на те, що зуміє воно подбати про обділених долею людей. Бо жити 250 мільйонів карбованців, нелегко вишуканих в обласному бюджеті і виділених обласною державною адміністрацією для спеціалізованих дитячих закладів, проблеми аж ніяк не вирішують. А відтак діти вчаться дбати про себе самі. І участь їх у подібних фестивалях – це їх перші перемоги над собою, над долею, перші кроки до самоутвердження в житті.